Героям слава. Повертаємося, у нас стартує четвертий матч цього ігрового дня осіннього кубку Diamond League 8 на 8 між командами Alcer та складами команд. Поки тут небезпечна атака, мет, небезпечний вихід, але голкіпер на місці, добивання немає. І глибина складу, якщо чесно, в них не дуже велика, тож удар блокується. Клопков, передача непогана, влучає кулаком удар на місці голкіпер. Трохи не розібрав. Тихолос на місці. Удар головою. Нестабільна ситуація, трохи на полі, Возний. Це Військо. Удар, але на місці голкіпер. З м'ячем в центр. Возний з м'ячем, удар дальній, але... І Вендюк уже майже на один міг був виходити, але надто довго м'яч до нього дійшли. Вдало обробити цей м'яч, щоб завдавати удар, хіба що в дотик. Це Військо. Коцюбою, тут дуже напружена боротьба і одразу жовту картку це Військо отримує. І одразу арбітр показує перед цим Військом другу жовту картку. І ще одна жовта картка. Ще одна жовта картка. Дуже напружена ситуація, що була, якщо чесно, трохи важко коментувати. Дуже багато зайвих гравців. Возний. Шаповаленко. Дуже небезпечна ситуація. Грав небезпечний. Я навіть подумав, що м'яч покинув межі поля. Возний. Удар. Проходить передачу, удар. Куцюбали на місці голкіпер. Може бути добивання. Вендюк передачі Колодков уже в пусті ворота. М'яч відправляє і відкриває рахунок у цьому матчі. 1-0 на користь Alcer. В принципі, закономірний і очікуваний результат. Все-таки жовто-чорним доводиться грати вже в меншості. Трохи слабка координація дій. Тут Шаповаленко вирішив уже рішать гравців меду. Трохи повільно підтягується. Удар. Поперечка. Дуже небезпечний удар. Хлопков. Непогана передача. Вона проходить і обігрує удар. Не обігрує вже голкіпера. Свисток. Отримує удар по нозі і одразу арбітр вказує на Тихолос Коцюба. Удар і, здається, здавалось, наче вже їх потягнув кіпер цей удар, але знаходить Тихолос Возного. Він м'яч спокійно обробив. Удар. Кількісну меншість. Котков, удар. Майже все-таки 3-0. Холодком влучив стійку. Тихолос не зреагував, а от уже на добиванні Філаткін збільшує перевагу своєї команди. 3-0 на користь Alcer. І вже дальнє вкидання, але там загній на місці. Возний дотягується. Возний, закидання. Шаповаленко в пошуках, але Загній грає на виході. Коцюба м'яч отримує, далі просувається. Майже його зупинять. Філаткін удар. Лібенко боротьбу виграє. Возний. Є варіант атаки. Возний швидкість набирає. На Шаповал удар і Блюсик забиває. 3-1. Все-таки можуть хлопці навіть в меншості забивати голи. Можливо, Alcer уже і тоді надто сильно розслабились. Але тим не менш 3-1.
Шаполанко, Возний. Ще одна атака від Мед. Тут можна бити. Є удар і гол! 3-2! Здається, був трохи рикошет, але все одно гол не пахне. М'яч опинився в сітці воріт, рахунок 3-2. Неочікуваний поворот. Навіть в меншості вже і другий гол забивають, і вже Мед мінімізує. Возний, знову є атака, Мед, Возний просуває м'яч далі, удар, але майже Шаповаленко. Втрата м'яча, один на один, удар, Коцюба мав якийсь, залишає. Іванов верхом, але нікого не знаходить, Люсік через себе, чи спроба удару, чи передачі, не зрозуміло, але от Тихонов невдала передача, Коцюба виходить, Тихолос на виході м'яч вибиває. Віндюк м'яч залишає, він не вийшов, немає свистка, йде гра далі, Віндюк уже один на один буквально обігрує голкіпера і відправляє м'яч у сітку. 4-2. Дуже незадоволені рішеннями арбітра. Гравці тут Шаповалов вже бачив, дуже відволікають розмови гравців. І от просто дуже часто вони абсолютно зайві не потрібні. Возний удар. Це гол. 4-3. Найбільше дивує, що Мед навіть в меншості. Найбільше дивує, що Мед навіть в меншості, перебуваючи більшість часу цієї гри. Чудова передача Віндюка, знаходить Віндюк знову, але Тихолос справляє. Коцюба один на один з Тихолозом, майже обіграв, і все-таки м'яч потрапляє в сітку, і рахунок стає вже 5-3. Дуже цікавий матч. І це саме, можливо, потрібно було пропустити хлопков. Удар, але поруч зі стійкою м'яч проходить. Ну, власне, з м'ячем. Далі повертає Іванову. Та й Возному водний удар, але Маркою блокує. Тихонов удар. Загній. Незадоволений діями польових гравців. Люсік швидко.